Привіт! З вами Максим. Сьогодні у нас на обзорі потужний акумуляторний безщітковий трильшуруповерт Вюрт 18 вольт BHD18BL. Шуруповерт комплектується двома акумуляторами 5 ампер-годин та швидким зарядним пристроєм, здатним зарядити батарею за 40 хвилин. В нього дві швидкості обертання – 550 та 2000 обертів за хвилину. Момент затяжки – 60 ньютон-метрів. Також в даному інструменті є режим сверління з ударом, що дозволить бурити цеглу та бетон. А безщітковий двигун дозволить працювати на одному заряді батареї набагато довше, ніж звичайні двигуни, і інтервал між сервісними обслуговуваннями зменшиться вдвічі. Вбудована LED-підсвітка працює після вимикання інструменту ще деякий час. Швидкозажимний металевий патрон на 13 мм. Зручна кліпса на пояс. Інструмент буде корисним майже кожному будівельнику чи майстру по ремонту авто. Його артикул 5717 51 90 12. Вюрт. Якість, гарантія, сервіс.